починають кохання, це не треба спішити. Це треба ласкати один одного, там, точки і так далі. Це називається sexual abusement. Foreplay. Це називається four, чотири, four, foreplay. Mm-hmm. Розумієте? Так. Ну, для загального розвитку сексуального. Ну, дітей треба вчити в школі, що таке foreplay, що таке play for, що таке гомосексуалізм, що таке лесбіанс. Ну, це неправильні речі, то є трошки, воно не покаже це правильно. Це не неправильні речі. Це неправильно, я рахую, що це в Біблії написано і так далі. Це тварини можуть бути на ті інсекти. Коли є, наприклад, один мужчина, скажімо, мужського роду, а 50 тих жіночого, і вони переміняються тоді. Але в, ну, Везувій, знаєте, цей Содома і Гомора з Біблії, Господь покарав за гомосексуалізм. Це неправильно є. Ну як може бути чоловік і жінка, це є дитина, кохання, це є дитина, так чи ні? Так. Два мужчини чи дві жінки, чи може бути кохання? Може. А що того вийде? Це пустогон. Крапка. Питання закрите. У мене орієнтація правильна, я люблю дівчат. Хоча в мене в Америці був товариський найближчий класний, він був гомосексуаліст. Казав, Eugene, can we try? I said, no, I'm a girl's lover. Бла-бла-бла.